Вітаю вас! Часто чуємо, більша половина наших працівників підтримує такого-то. У цих запевняннях уже є всі підстави для сумнівів. Бо що таке більша половина? Такого просто бути не може. Половина – це і є половина. Одна з двох рівних частин. Ні більше і ні менше. Отже, як сказати правильно? Раджу говорити «більша частина працівників», або ж «більше половини працівників», чи «більшість працівників». Але не «більша половина». Запам'ятайте, так буде українською.